Депутати за 2 роки війни заробили 7 мільярдів гривень. У Кривому Розі у ТЦК забили до смерті військовозобов'язаного. Українці виробляють супутникове обладнання, яке використовує армія Росії. Тиждень. Нардеп Микола Тищенко вирішив стати блогером. Вітаю! Мене звати Катерина Колган, і цей випуск про головні скандали та сенсації цього тижня. Долучайтеся в коментарях до обговорення і рушаємо! Отже, в номінації «Найбагатша фракція Верховної Ради» перемагає барабанний дріб «Європейська солідарність». Певно, на чомусь та й розуміється сивочоли, якщо його підлеглі обігнали ще 300 депутатів по заробітках. Але давайте без жартів і по черзі. ЮКонтрол проаналізував декларації всіх нардепів, їх вперше подали з початку повномасштабного вторгнення. І нарахували за 2022-2023 роки аналітики сумарно 7 мільярдів доходів у наших мандатоносців. Скільки? Якщо поділити ці заробітки на всіх депутатів, їх у нас зараз 401, то вийде, що кожен за 2 роки заробив десь по 17,5 мільйонів гривень. Але порівну це точно не про Верховну Раду. Тому виходить зовсім інша картина. Європейська солідарність зі своїми 27 депутатами заробила 42% від загальної суми доходу. Тобто майже 3 мільярди гривень. Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші? І ось що у нас виходить. Крім ЄС з їхніми 42%, 18% доходів припало на фракцію «Слуга народу». 12% від загальної суми заробили депутати фракції «За майбутнє». Ще 6% за групою «Довіра» і 5% доходи позафракційних депутатів. Плюс ще трохи менше 10% складають доходи інших політсил. А тепер давайте пройдемося по цим багатіям з європейської солідарності. Перший у цьому списку, звичайно, Петро Порошенко. На гетьмана припадає 95% заробітку всієї фракції – 2,9 мільярда гривень. Я не хочу зараз обговорювати своє життя, але повірте мені, воно не цукор. На другому місці у рейтингу заможних і багатих порошенківських депутатів – Андрій Лопушинський зі своїми 17 мільйонами гривень. А закриває цю супертрійку Вікторія Сюмар. Вона напрацювалася на понад 13 мільйонів гривень. Місцева влада Києва постійно наголошує – не ігноруйте тривогу, завжди спускайтеся в укриття. Але в якому стані ці укриття та чи виживете ви в них, чомусь не говорять. В Солом'янському районі Києва, певно, вирішили зовсім забити на ці укриття і заодно набити кишені. Дане укриття знаходиться в Солом'янському районі міста Києва за адресою вулиця Василя Чумака, будинок 5. Це укриття 5-ї категорії, з 2 входами-виходами, з вентиляцією. Вам видно там капітальний ремонт? Мені теж не видно. Але ні, він там є, але тільки по документах. Півроку тому на ремонт цього укриття було виділено 1,3 мільйона гривень. Навіть тендер провели. Було проведено успішно тендер. Скріншот з Прозоро я додам. От. І з того моменту, як Солом'янська РДА провела тендер і обрала переможця в даному укритті, окрім залиття стяжки, зроблено не було взагалі нічого. Мешканці тут якось його облаштували, щоб не так пліснява тут була, але в принципі це все. Укриття знаходиться в незадовільному стані. Тому у нас питання. Голова Солом'янської РДА, Чечотка Ірина Романівна. Де гроші? Місто Очаків Миколаївської області часто страждає від російських ракет та намагається жити попри тривоги і смерті. Але, певно, мера Очакова то ніяк не зачіпає. Сергій Бичков, мер міста Очаків, вирішив під час війни трохи розважитися та купив собі квартирку в Іспанії площею 122 квадратних метра, яка йому коштувала понад 5 мільйонів гривень. Тобто, ну, слухайте, ну, яка різниця?
Таку покупку виявили в НАЗК після перевірки декларацій за 2021 та 2022 роки. Зокрема, встановлено, що під час війни у 2022 році посадовець разом із дружиною набули у власність квартиру в Іспанії площею 122,31 квадратний метр вартістю понад 5 мільйонів гривень. Крім того, він отримав нібито від матері подарунки у вигляді готівки на понад 12 мільйонів гривень. Подаровані кошти значно перевищують законні доходи матері, які з 1998 року становили всього трохи більше 580 тисяч гривень. Більше того, доходи як самого Бичкова, так і його дружини були не настільки шикарними, щоб вони могли дозволити собі таку квартиру. І щось мені підказує, що заробіток може бути стандартний з вкрадених грошей на дороги. Сергій Бичков. Дуже приємно, Сергій. А чого немає доріг у вас? Городі? Да, ну от ми їхали, немає доріг. На трасі чи в городі? В місті Очаков немає доріг. Ну от ми їхали, немає доріг. Як вам такі покупки звичайного мера? Пишіть у коментарях. У Кривому Розі у ТЦК помер військовозобов'язаний після того, як чоловіка там тримали добу. Версія обласного ТЦК – криворіжець помер через епілептичний напад. Версія рідних – його забили до смерті і наразі військові намагаються зам'яти справу. Про деталі цієї трагедії розповість наша Наталка Книга. Вітаю, Катя. Про це говорити мені особисто дуже важко, адже цей військовозобов'язаний, мій двоюрідний брат Артем Зайцев, сталося це на Великдень. Наразі тривають слідчі дії, але у справі багато розбіжностей і незрозумілих деталей. Артема забрали не за адресою проживання патрульні, відвезли до ТЦК не за пропискою. І тримали там, поки рідні не вийдуть на зв'язок, аби привезти документи. Біля 12-ї години мати привезла документи, але Артема вивели у супроводі військових з автоматами до паркану. Його трясло, і він не говорив, тільки короткі відповіді. Тоді член ТЦК пояснив, що треба зібрати речі, адже вже наступного ранку він їде на навчання. Мати повернулася о 18-й годині, його знову вивели у супроводі військових, але цього разу Артем вже був з ознаками побиття, губа набрякла і була від крові синя, і він вже зовсім не говорив, а тільки шипів. Коли бабуся приїхала з речами, його вже виводили трішки під руки. І вона побачила, що в нього побиті губи. І не всі зуби на місці. Тобто губи – таке відчуття, що сапогами били. Вона питала, що з тобою? Він говорив, що все добре, все добре. Чому тітка не викликала поліцію чи швидку? Бо була у стресовому стані і ніколи не повірила, що люди, які її захищають, можуть так знущатися над її сином. Це була остання їх зустріч, не доїхавши додому, на них вже чекав під ворітьми ритуальний агент. Отже, за версією Дніпровського обласного ТЦК та СПА, криворіжець попередньо помер від раптового різкого погіршення здоров'я, що супроводжувалось епілептичним нападом. Артем ніколи не хворів на епілепсію. Я сьогодні брала справку у лікаря. Тобто, що він не звертався до лікаря з якимись хворобами. Тоді судмедексперти говорять, що помер раптово від отруєння невідомою речовиною. Наразі всі біоматеріали зібрані та відправлені на аналіз. Заключення має дати вже львівський судмедексперт. Але мати досі не бачила тіло сина. Слідчий відмовляється їхати, без нього до тіла рідних не пускають. Я не знаю, що там трапилося, але це явно було що якесь насильство над дитиною там потрапило. Наразі написані заяви до поліції, військової прокуратури. Прокуратура повідомила, що вже відкрила кримінальне впровадження за фактом можливого перевищення військовослужбовою особою влади чи службових повноважень службовцями Сексиганського РТЦК та СПА, що призвели до смерті мобілізованого. Але судячи з того, як тривають слідчі дії, є побоювання, що справу просто хочуть закрити. Це вже не перша смерть у ТЦК раптова через епілепсію чи випадкове отруєння. І все, що
що наразі робить слідча група, влаштовує перевірку. Військові начальники на випадки захищають своїх членів ТЦК, називаючи їх героями, які повернулися з фронту. І вони дійсно герої. Але я зараз можу бути трохи грубою, та чи перевіряли їх на посттравматичний стресовий розлад? Чому останнім часом зросла кількість таких смертей після відвідин у ТЦК? І невже члени ТЦК думають, що вибиваючи згоду силою, вони таким чином зрощують патріотизм? А тепер історія у стилі «нам так не жити». Або, як під цим відео написав хтось із вас, підписників нашого каналу, подякувавши, що ми показуємо, як бідують наші можновладці. До речі, і ви залиште коментар, обов'язково прочитаю. А цього разу у корупційний скандал втрапив заступник генерального прокурора Дмитро Вербицький, який, як виявляється, оселився у заміському будинку за півмільйона доларів. У декларації він каже, що будинок в елітному котеджному містечку під Києвом він орендує. І, як завжди, за документами наче і не докопаєшся. Але є одне але – зв'язок майна з друзями і родичами чиновника. Власник таунхаусу – бізнесмен Віктор Павіль з Одещини, де раніше Вербицький працював заступником прокурора області. Павіль володіє компаніями, які займаються добуванням декоративного та будівельного каменю і наданням майна в оренду та експлуатацію. Як встановили схеми, 26 жовтня 2023 року Павіль видав племіннику Вербицького Євгенію довіреність на представництво інтересів. А вже наступного дня, 27 жовтня, Євгеній Вербицький оформив право власності на таунхаус разом із землею на ім'я Павільча. Але таке співпадіння можна було б спробувати списати на щось типу, ну, племінник хотів придбати будинок, а він просто зі старим другом допоміг. А потім тимчасово сам там і оселився. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Але, знову ж таки, є одне але. І дуже показове. На підписанні угоди щодо будинку був присутній сам Дмитро Вербицький. Заступник генпрокурора засвітився на камерах спостереження котеджного містечка. Але і це ще не все. Бо будинок, ринкова вартість якого коливається в межах суми у 500 тисяч доларів, а це десь 19 мільйонів гривень, Вербицькому і компанії якимось дивом вдалося купити у 6 разів дешевше. Менше, ніж 3 мільйона гривень. Також журналісти зв'язались із представницею забудовника, щоб уточнити вартість такого майна площею 155 квадратних метрів. На що вона відповіла, що нижче 200 тисяч доларів такі будинки в Конику точно не продають. Якщо є значна різниця між вартістю майна в договорі та його ринковою ціною, це, можна сказати, є маркером схеми оптимізації оподаткування. Але сам Вербицький каже, що будинок просто у поганому стані. От і вийшло дешевше. Знайшов він пояснення і тому, чого його племінник отримав довіреність на будинок. Максим Павільч перебував на той час за кордоном, а його батько – особа похилого віку. У зв'язку із чим Максим Павільч попросив посприяти у придбанні будинку для його сім'ї. Саме тому його батько виписав довіреність на мого племінника Євгенія Вербицького. І ось вишенька на торті. Щодо земель, де стоїть котеджне містечко Коник, відкрито кримінальне провадження через незаконне відчуження земель. Відкрило його ДБР, але все розслідування проходить під керівництвом Офісу генерального прокурора, де і працює наш герой Дмитро Вербицький цілим замом генпрокурора. Системи супутникового інтернет-зв'язку, які ізраїльська корпорація Gilead Satellite Networks виробляє в Ужгороді, імпортується у Росію, де їх масово використовують у так званій СВО. Журналісти проєкту «Слідство.Інфо» отримали документи з митниці, у яких йдеться, що лише за минулий рік до країни-агресорки через Туреччину, Ізраїль та Філіппіни завезли 22 тисячі цих систем вартістю в 5 мільйонів доларів. Власне, цього не приховують і самі росіяни. Під час передачі так званої допомоги військовим армії РФ вони відкрито виставляють фото та відео з цією продукцією. Хоч у коментарі журналістам український виробник і запевнив, що не продає в Росію, документи твердять інше. Made in Ukraine таки допомагає ворогу. Ця база – це витяжка з митної декларації. Тобто з кожної графи там тягнеться якийсь день. Тобто брокер підготував митну декларацію, подав її в митний орган і за
розуміли, що попередньо задекларувавши в митній декларації, що країна походження Україна, згідно там документів, тому що він не може там просто взяти з голови, придумати це йому. Любу дані, які вказує митний брокер в митній декларації, він має документально підтвердити. Про це говорить, що товари, які були імпортовані до Російської Федерації, мали походження України. Ну, вантаж міг вивезти з України, умовно приїхати в Ізраїль і там розмитнитись, або там лягти на митний склад в режимі транзиту і потім продатись з Ізраїля вже кудись там, ну, там умовно в Росію. Це такий доволі довгий маршрут для цього вантажу. Або ж цей вантаж міг виїхати в Європу, також зберігатись на митному складі в режимі транзиту, і потім з цього митного складу відправитись уже в Росію. Що більш логічно, тому що це, ну, менше витрати на логістику. За іронією долі, як пояснюють експерти, це обладнання важко включити у санкційні списки. Бо на Заході поважають доступ до інформації і побоюються, що росіяни залишаться без свободи слова. Американський уряд дозволяє компаніям зі сфери супутникового зв'язку, комунікацій, там, інтернету працювати в Росії, тому що це йдеться про доступ цивільного населення Росії до супутникового зв'язку. Тобто це захист свободи слова, захист інформації і всі ці красиві речі, які західні демократії часто люблять. Якщо такі докази є, якщо ці докази валідні, тобто умовно можна показати, що підрозділ російської армії користується продукцією певної західної компанії, з'єднується там із супутником через власне пристрої виробництва західної компанії, то у цьому випадку західні уряди, органи санкційні повинні взяти це до уваги. Як вам такий поворот? Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цієї ситуації. Коля Котлєта тепер ще й блогер. Завів у соцмережах канал, на якому розповідає новини, так би мовити, з перших вуст. Я особисто вашу роботу оцінюю незадовільно. Головний повар Верховної Ради, певно, вирішив, що досить тупити на чужих каналах і видавати, як каже мер Києва, сенсаційні заяви конкурентам. Це воєнний созив. Це вже всі герої. Невзирая на мнення різне, но в цілом весь парламент – це героїчні люди. Тому Тищенко завів власний канал на Ютубі. Тепер він цар, бог, ведучий і експерт. Називається блог котлетного нардепа «Тиждень». Вловили цю майстерність неймінгу. Тищ. Це тиждень. Щотижня з Тищенком. Ну, але за тиждень існування цього суперблогу поціновувачів Тищенка знайшлося небагато. Менше 70 підписників. Але Коля старається і пиляє контент. Батя, я стараюсь. З того, що ми вже побачили, очевидно, що Колі небайдуже його колега нардеп Андрій Клочко, якого звинувачують у незаконному збагаченні на 11 мільйонів гривень. Свого друга по раді він завзято відбілює на своєму каналі. За моєю інформацією, ця справа – результат боротьби за вплив на Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, головою якого був Андрій Кличко. Добровільно віддати головування у комітеті голові «Слуги народу» Шуляк він не хотів. Тому й виникло кримінальне переслідування. Але підтримка чергового корупціонера не закінчується медійним супроводом. Коля Тищенко підтримує Клочка і своїм міцним плечем. Це так мило. Але така дружба і підтримка у цьому випадку не дивина. Адже, як то кажуть, рука руку миє. От ви як думаєте, навіщо Тищенко створив свій канал? Невже думає, що йому хтось вірить?
Коля Котлета останнім часом дуже популярний. То він насипав бреду в черговому інтерв'ю, то він у клубі потусувався, то в корупційний скандал вляпався. І це звичайний тиждень цього персонажа. Отже, черговий котлетний скандал. Журналістське розслідування, цього разу «Бігус.Інфо». Значить, родич, прости господи, нардепа Миколи Тищенко займався розпилом бюджетних коштів на будівництві метро на Виноградар. У Миколи Тищенка є сестра Юлія, тоді як у Юлії є чоловік Герман Блінов. У Блінова ж є фірма «Позитив-В». Так от, у жовтні 2022 року компанія «Київметробуд» перерахувала ТОВ «Позитив-В» 140 мільйонів гривень у якості авансу за постачання будівельних матеріалів на будівництво метро. А далі, як ви вже могли здогадатися, кошти зникли. У нашому ж випадку вони розтеклися на рахунки різних фірм, пов'язаних з родиною Блінова-Тищенко. Журналісти «Бігус.Інфо» спробували отримати коментар Германа Блінова з цього приводу. Але за класикою жанру таких от історій, пан Блінов, вибачте мене на слові, вирішив впасти на дурника. Герман Блінов сказав нам, що немає жодного стосунку до «Позитив.В», а обшуки в себе пояснив тим, що правоохоронцям, вочевидь, потрібно було перевірити оперативну інформацію. Крім цього, розслідувачі знайшли зв'язок Блінових Тищенків із такою собі фірмою «АБ-31». Так от, ця фірма займається постачаннями для будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. І впродовж 2023-2024 років ця фірма отримала щонайменше 147 мільйонів гривень бюджетних коштів. До слова, Подільсько-Воскресенський міст справедливо можна назвати пам'ятником корупції. Позаяк будують його із 2003 року, і мені навіть страшно уявити, скільки за ці 20 років на цьому будівництві вкрали. І з метро на Виноградар ситуація не така печальна. Поки що. Позаяк будувати його почали у 2019 році. Але у цього будівництва є всі шанси повторити долю Подільського мосту. Принаймні, існують ці шанси, допоки є такі от бізнесмени, як родич Колі Тищенка Герман Блінов. На Закарпатті мобілізували відомого місцевого футболіста прямо на вокзалі. Українські медіа пишуть, що це Микола Сираш з ФК «Хуст». Клуб звернувся до Шевченка з проханням захистити футболіста від мобілізації, але відповіли і ТЦК, мовляв, чому одні мають захищати країну, а інші – ні. Та й загалом питання бронювання окремих чоловіків все ще залишається дискусійним. Наші журналісти почули усі сторони конфлікту і далі про те, чому така мобілізація є незаконною. Як діяти, коли ТЦК пакує людину просто посеред білого дня? Та що на це відповідають військові? Дивіться. На всю країну прогримів черговий скандал з ТЦК. Цього разу співробітники у місті Хуст забрали і відвезли в невідомому напрямку футболіста місцевої команди. Миколу Сираша, одного з основних гравців ФК «Хуст», сьогодні, 7 травня, прямо з міського вокзалу забрали працівники ТЦК та доставили до військкомату. Зв'язок з футболістом на даний момент відсутній, подальша доля невідома. Команди відмовляються їхати в місто Хуст через дії хуцького ТЦК. Чи можуть працювати українські професійні клуби в таких умовах? У війську йому точно не приходили, це я точно знаю. Коли ми про це дізналися, ми почали виясняти через поліцію, через військомат, що там трапилось, на яких підставах, що жодної інформації нам не дали. Тобто ми не знаємо, як це вийшло, тобто нічого не знаємо. З одного боку, велика частка громадян не бачить в ситуації нічого такого, адже чоловік незалежно від професії має виконати обов'язок перед державою. З іншого, експерти стверджують, саме затримання таким шляхом просто на вулиці працівниками ТЦК незаконні. Максимум, що вони можуть зробити? Адміністративний протокол, а за новими правилами це вже не адміністративний протокол, а одразу постанова. Виписали постанову, вручили такій особі, вручили повторну повістку і до побачення. Якщо людина не відреагувала вже і на повторну повістку, тоді складаються безпосередні матеріали, направляються до правоохоронних органів, і правоохоронні органи притягають таку особу до кримінальної відповідальності.
І саме правоохоронні органи вже тоді займаються затриманням, доставкою до суду і так далі, а не ТЦК. Адже так виходить, що навіть у злочинців більше прав при затриманні, ніж у військовозобов'язаних. Для прикладу навожу, щоб всім було зрозуміло. Якщо вас безпосередньо затримують під час вбивства, то вам буде надано можливість поспілкуватися з адвокатом, від вас буде повідомлено ваших родичів, де ви знаходитесь, яким ви затримані, і будуть складені відповідні процесуальні документи. І це зробить ніхто інший, як Національна поліція, або ДБР, або НАБУ. Оперативне командування «Захід» вже дало роз'яснення з приводу ситуації. Боліваємо за український футбол, але захист України ставимо на перше місце. Якщо у спортсмена нема законних підстав і належним чином оформленого бронювання, він може підлягати призову за мобілізацією. В той час, коли сотні видатних спортсменів в лавах сил оборони героїчно борються з агресором, інколи ціною власного життя, м'яко кажучи, дивним є намагання футбольного клубу зробити своїх гравців привілейованими порівняно з іншими громадянами України і ставити інтереси футбольного клубу над захистом країни. Головний тренер футбольного клубу «Хуст» погоджується з тим, що бронювання повинно бути лише у топ-гравців, які працюють на імідж України за кордоном. Наприклад, Шахтар двічі чемпіони, там у Польщі, або в Німеччині, майже цілий стадіон з українськими прапорами. Тобто це, я вважаю, дуже важливо для нашої країни на сьогоднішній день. Тобто я вважаю, що це справедливо і так воно повинно. Але не можна виривати гравців нижчих ліг прямо посеред чемпіонатів, бо це просто знищить український футбол. Бронь, наприклад, для футболістів першої, другої ліги, я вважаю, що можливо це не буде несправедливо. Чому? Тому що це все-таки рівень більш нижчий. Але буде справедливо, якщо ми проводимо змагання. Тобто, наприклад, вирішили проводити чемпіонат там першої, другої ліги. То мінімум на цей сезон, на рік, ті футболісти повинні бути, ну, я не знаю, як це називається, забронювані, але, ну, отримати відстрочку. На думку експертів, все ж таки потрібно дотримуватись законів і ставитися до людей з повагою, щоб вони хотіли йти в армію, а не боялися. Винні мають понести відповідальність, щоб більше такого не відбувалось, тому що це однозначно демотивує тих осіб, які на сьогоднішній день сумніваються в частині того, що йти, не йти воювати, служити, не служити і так далі. Спецоперація, на яку ми заслужили. Чи краще сказати, навіть секс-операція. У Сумській області поліція, ну, дуже хотіла прикрити підпільний бордель. Для цього навіть найняла чоловіка, який під їхнім керівництвом, тобто самої поліції, брався замовляти секс-послуги. За даними суду, підозрювана на початку 2024 року запропонувала своїй знайомій надавати сексуальні послуги за гроші. За половину суми сутенерка пообіцяла підшукати жінці клієнтів. 5 березня 2024 року сутенерка підшукала клієнта, який був готовий заплатити за секс. Проте, як вказано у матеріалах суду, чоловік діяв під контролем поліції. Він передав жінкам 600 гривень, після чого знайома сутенерки надала йому секс-послуги. Але найсмішніше в цій історії те, що під прикриттям цей Джеймс Бонд працював двічі. Вочевидь, з першого разу зібрав не всі докази. Цікаво, що за другий раз йому зробили знижку, певно вже як постійному клієнту. Заплатив агент поліції 400 гривень. Все. В результаті хоробрий агент впорався зі своєю місією, бо сутенершу вдалося затримати. Провину вона визнала і розкаялась. На цьому все. Завтра підсумовуємо увесь тиждень, тож шукайте новий випуск. А поки поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на наш канал і обов'язково почуєте тут новину про перемогу України. Побачимось!